У рамках благодійного марафону переможець співочого конкурсу «Голос країни» Олександр Клименко приїхав і на Закарпаття, щоб у невимушеній та святковій атмосфері донести прихожанам християнські істини. На таких зустрічах, каже священик, раді бачити усіх охочі, а надто тих, хто не так часто навідується до церкви. Люди церковні, вони так і так приходять у храм Божий, ми з ними говоримо, ми їм проповідуємо. От. А на нецерковних площадках є можливість поговорити з тими людьми, які не такі часті гості в храмі. І все. Використовуємо такого роду проповідь, такого роду діалог, для того, щоб тим людям, які ще не розчули заклик Христовий, от, легше було б в близьких їх місцях його почути. На зустрічі з протоієреєм та вже відомим як талановитий співак Олександром Клименком зібралися різні вікові категорії прихожан. Присутні кажуть, цікаво поспілкуватися на тему духовності та як правильно будувати стосунки з оточуючими. Ми насамперед більш про духовне, більше прочути про Бога, як правильно ще жити в цьому світі, як правильно себе вести. Нам треба знати, як зараз в цьому житті і взагалі цей час для нашої, тяжкий час для нашої церкви, як от вестися, як будувати відносини між нашими, як кажуть, друзями, близькими. Кожен має різні якісь думки, як от правильно в мирі це все влагоджувати. Це саме головне. Як правильно жити в даний час в молоді, по православному, як себе вести в певних ситуаціях, щось такого плану. Олександр Клименко зізнається, що теми для проповіді не готував, тому готовий відповісти на всі запитання, які цікавлять присутніх. Священик той, який не повинен бути знавцем усьому. Знаєте, те, що я вмію співати, не робить мене автоматично там знавцем в кібернетиці. Тобто я не повинен бути спеціалістом з усього, але те, що стосується душі людської, кожен священик повинен бути готовим не тікати від відповіді, от, не тікати від таких насущних питань, а вміти дати адекватне таке реагування. Окрім спілкування, Олександр Клименко підготував і концертну програму, а вже 16 січня він зустрінеться зі своїми прихильниками у Рахові, де також на громадськість чекає співочий подарунок.